Ми узгодили майже всі позиції. Закон – це якраз консенсус, який нам потрібен на цей період для того, щоб українська наука розвивалася, українські вчені мали доступ до грантів. Ми збільшуємо грантове фінансування науки. Разом з тим, нова система управління наукою, демократизація управління в Національній академії наук і галузевих академіях дасть більше простору для розвитку індивідуального українського вченого.